17 серпня відзначається День секонд-хенду. Чи купуєте вживані речі та які найцікавіше вдавалося знайти? Ну, не дуже часто. От. Купляю для дітей, купляю для внуків. А що? Футболки, одежа верхня, там як курточка чи кофта. Отаке от. Зараз в секонд-хенді не скупляюся, колись куплявся, може вже виріс, а й так обично на магазинах купляю. Ми живемо в селі, буває в селі треба дуже багато речей. Періодично ми купуємо одяг в секонд-хенді, тому що це дуже практично, можеш за 100 гривень купити декілька речей. І гарно їх випрати, і рахую, що в цьому немає нічого поганого. Взагалі в секонд-хендах я була рази два тільки. Тому, в принципі, я не можу сказати, що я щось цікаве там знаходила, але я бачила декілька цікавих речей, які я купувала, але це було пару раз. І, в принципі, там, в принципі, можна щось гарне знайти. Я, якщо чесно, не купляю, тільки нове купляю. А чому так? Я просто не хочу чужі речі, ну, типа, не то, що носити, а просто, я думаю, люди, як правило, не від хорошої житті їх віддають. Для мене краще купити нове щось. Так, купую вживані речі. От, конверси, це найцікавіше, що було. Для дитини купляла футболку таку з типу з плащем Бетмена. Це було прикольно. Ні, не купую взагалі. А чому? Не подобається мені носити якісь поношені речі. Я знаю, що дуже багато людей ходять, типу, знаходити там всякі нові речі, але я не ходжу. Ну, ходимо. Дуже часто. І що купуєте найчастіше там? Ну, дитячий одяг і для дорослих, і футболки, і джинси. 17 серпня відзначається День секонд-хенду. Чи купуєте вживані речі та які найцікавіші вдалося знайти? Купую, але не дуже зараз часто. А чому купуєте, навіщо? Які саме? Для дітей в особливості. Таке, щоб ходити, походив і викинув.